7:30 на годиннику в ефірі «Поділля Центр» інформаційний випуск новин. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Бажаємо усім доброго ранку. Жодного водія з ознаками алкогольного сп'яніння не виявлено на автодорозі Житомир-Чернівці. Та двох водіїв у стані алкогольного сп'яніння виявили правоохоронці у обласному центрі в ніч проти 30 листопада. Сталася одна дорожньо-транспортна пригода без травмованих. Про це повідомив прес-секретар управління патрульної поліції області Роман Мартинюк. Патрульні зареєстрували 42 випадки порушень правил дорожнього руху. На службу 102 надійшло 59 викликів. 11 малюків народилися уночі у обласному центрі. З них 4 дівчинки та 7 хлопчиків. Про це повідомила чергова акушерка приймального відділення Хмельницького міського перинатального центру Юлія Кирилюк. Найменша вага новонародженого – 2 кілограми 650 грамів, найбільша – 5 кілограмів 500 грамів. Експрес-тест на ВІЛ можна буде безкоштовно та анонімно пройти у Хмельницькому. Про це повідомив начальник управління охорони здоров'я Хмельницької міської ради Борис Ткач. Сьогодні пройти експрес-тест на ВІЛ можна об 11 годині в регіональному сервісному центрі МВС у Хмельницькій області, що на вулиці Західноокружній 11/1. Це експрес-тести. Чекати результатів потрібно там 10-15 хвилин. Коли тест буде позитивний, це ще не значить, що людина вже хвора або заражена вірусом імунодефіциту людини. Тести, експрес-тести, вони теж дають похибку, але коли позитивний результат, тоді людина має все-таки звернутися і провести вже більш ґрунтовне обстеження. 1 грудня у всьому світі відзначається Всесвітній день боротьби зі СНІДом. Це не є свято, цей день покликаний звернути увагу на те, що є така проблема, на те, що при ранній діагностиці з нею можна боротися. Наступного тижня, у понеділок, 3 грудня, з 10 до 16 години тестуватимуть на ВІЛ усіх охочих в управлінні охорони здоров'я Хмельницької міськради, що на Грушевського, 64. У середу, 5 грудня, з 10 до 16 години на першому поверсі другого корпусу Хмельницької міської лікарні, що на провулку Проскурівському, 1. Наразі це всі новини, які ми встигли для вас підготувати. Більше ви побачите у наступному випуску новин вже о 8:00.